Війна залишила свій похмурий слід в історії України. Під час боїв за Бородянку російська армія зруйнувала багатоквартирні будинки та під час окупації не щадила мирних жителів. Це історія стійкості та виживання. 25 числа я пішов в військомат. Вже тут була барикада сооружена біля нашої адміністрації. Там стояли хлопці з оружієм, я якраз туди вийшов. Попитав у хлопців, чи є зброя. Вони сказали, що все немає, все роздали. Але вже пішов в військомат. В військоматі було десь от 40 до 60 людей. Всі там просили зброю, але зброї не було. Ну, тоді, якщо немає зброї, вернувся додому. І оце ж 25 числа вже пішли колони мимо. І вони проходили буквально поряд з нашим домом. Йшли вони по окружній дорозі в сторону. Ну, я так розумію, що вони потім з цієї окружної переходили на Макарівську трасу і йшли на Макарів. От. Ми їх тихенько з вікон із сином знімали. У мене був телефон з військкомату, я там підходив, мені дали телефон. Скидував локації, скидував кількість, старалися рахувати там, кількість БТРів, кількість БМП, кількість танків, от, і передавали. Був бій в центрі Бородянки. Я десь знаходжусь від центру десь кілометр. От, я ще вечором вийшов, на відео знімав ці спалахи, вистріли там ці. Так, здалеку ж, понятно, що. Ну, це ж 1 числа ми знаходились вдома, коли почалися ці авіаційні нальоти вже. Коли бомбили 9-ти. Бородянка опинилася під атакою російської авіації. Багатоквартирні будинки, в яких мешкали родини, були жертвами нещадних ударів. Та сторона майже те саме. Дома нема. Десь отам хтось, стогнав, я не знаю, третій чи другий поверх, на поняття, в якому під'їзді. Сука, там канало на під***ю, блядь, ще стріляти будуть. Серед тих, хто вирішив покинути місто в пошуках безпеки, був Костянтин та його родина. Але навіть далеко від небезпеки серце Костянтина повертає додому, бо це місце, де в нього залишився ще один важливий зв'язок – його син. Однак, як це часто буває у війні, доля може внести свої зміни. Одного дня син Костянтина зникає. Ну і орки їхали, побачили їх з телефонами і подумали, що це наводчики, їх забрали. 23 числа, коли їх забрали, 24-го їх відпустили, навіть додому завезли. Ну, нічого не добилися, що вони не шпіони, нічого, не це саме. А Сашкін телефон залишився в них. І коли вони завезли додому, Сашка помився, тільки був в спортивних штанах. І вони 24 числа, коли їх відпустили, часа через 2-3, часа в 4 вечора, приїхали знову. В телефоні знайшли, і як він колону знімав розбиту, і як ми колони знімали. Ну, от. Знайшли його і приїхали, його знову забрали. Як тоді оказалось, вони їх держали в ямі біля стадіону, між стадіоном і нашим пенсійним фондом. Там вони окопи були накопані, і у них були накопані, там викопана яма така 4x4 метри і десь 3.5 метра глибиною. Там були кинуті пінопласти, пара одіял. І оце там держали всіх полонених вони. Військових, не військових. Лесенка була там. І вони постійно були зв'язані, постійно в наручниках, і постійно були в ці. У них надіти були на голову мішки. От, і так їх водили на допити. Цей друг розказував, що він не знає, що робили з Сашком, але слухав крики Сашки. По його розповіді йому електрошокером на руках, на ногах, там слідів була куча. От. І зажимали кульком.
дихання. Все допитувались тут про партизан, про подполье, про хто тут керує, ким і чим. Поливали ноги бензином, поджигали. Тоді в мішках же ж вивели, по одному виводилися, сажали в машину. І десь числа 28 березня вивезли в Чорнобиль. В Чорнобилі біля Прип'ятського моста їх по одному випускали. Він каже, що там їхало їх не менше десятка машин. Випускали їх по одному, в тому числі Сашка випустили. Мішки знімали, наручники знімали і відпускали. Біжіть, вони бігли, ждали очередь в спину, ну, слава Богу, не стріляли. Відпустили їх. Він в ітогі попав в Іванківське РОВД, в Іванкові я забрав його. Там в больниці подивилися, треба ампутувати ногу. Ми поїхали, я повіз в обласну лікарню, там йому зробили ампутацію. Слава Богу, що спасли всю ногу, відрізали тільки півступні. Зараз він нормально все себе почуває, ходить, морально нормально все почувається. В общем, живий, здоровий.